Київська Козак, козаки, мастер, хмельницький, князь. Володимир Кий Хорища. Іли вічисний Михайло Грушевський. Перелік, безмежний це наша історія незалежної. Доброго дня, шановні учні! Я Мартинюк Олена, вчитель історії гімназії номер 153 імені Олександра Сергійовича Пушкіна. Сьогодні у нас урок з історії України. А тема нашого уроку це окупація України військами Німеччини та її союзників. Давайте почнемо з вами із розгляду даної таблички. Зверніть, будь ласка, увагу. Військові витрати СРСР у відсотках до державного бюджету. В 39-му році військові витрати становили 25,6%, в 40-му році 32,6%, а в 41-му році 43%. Дивлячись на таку табличку і на ці дані, якої думки ми можемо з вами прийти? Якщо зростають військові витрати, значить країна готується до війни або нападати, або захищатись. Це означає, що у світі зростає напруженість. Якщо ми пригадаємо з вами, які події в цей період відбуваються, то ми якраз і розуміємо, чому радянський Союз так нарощує військову міць, чому так зростають військові витрати. Ми пам'ятаємо з вами Мюнхенський договір. Ми пам'ятаємо з вами пакт Молотова Рібентропа, який підписав Радянський Союз із Німеччиною, і після якого 1 вересня 1939 року розпочалася Друга світова війна. А ми пам'ятаємо, що за цим пактом Молотова Рібентропа у Радянського Союзу були свої плани на розподіл Європи, і треба було бути готовим збройно. Бо невідомо чи вдасться тут малою кров'ю захопити ці території, чи доведеться за них воювати. От, радянський союз і зміцнює свої сили. Давайте подивимось на чисельність робітничо-селянської Червоної армії, а саме так офіційно називалась Армія Радянського Союзу. В 1932 році всього 604 тисячі. В 39-му вже більше, ніж півтора мільйони. Подивіться, як стрімко зростає. На 40-й рік 3 мільйони 461 тисячі 200 чоловік. Це за наказом, за постановою. Вже на січень 41-го року, бачите, чисельність дещо падає через великі втрати, які були у фінській війні, через переозброєння, через переоблаштування, а можливо і через те, що Радянський Союз думав, що все-таки договір із Німеччиною свою роль відіграє, і війна наступить, але не настільки швидко. Але вже на 1 липня 41-го року ми бачимо, як різко зростає чисельність Червоної армії. В той же час. Коли зростають військові витрати, зростає чисельність армії, відбуваються зміни і в економіці. Багато підприємств приходять на випуск мілітарної продукції. В цей час з'являються розробки нової техніки, яка за своїми показниками перевершує показники. Німеччини з'являється танк Т-34 і його виготовляє харківський тракторний завод. В цей же час з'являється танк КВ-1. Клим Ворошилов, це важкий танк. В цей же час було розроблено реактивні установки, реактивні міномети Катюші. З'являються літаки: мік 3 лак 3 як 1 та багато іншої зброї. В цей же час не тільки відбувається переозброєння, поступове переозброєння армії, бо цих видів зброї ще не настільки багато, щоб повністю переоснастити Червону армію, але вже процес почався. В цей же час відбуваються зміни, і у суспільстві відбувається перехід, і ось перед нами 26 червня 1940 року ухвалено указ про перехід на восьмигодинний робочий. день – та семиденний е, тиждень із забороною самовільного виходу робітників і службовців з підприємств та закладів. Нам зараз надзвичайно важко уявити, як можна було працювати сім днів на тиждень. Отже, ми з вами бачимо: Радянська держава готується до бойових дій. Вона готується до війни. А ми ще з вами пам'ятаємо про бойові дії на е, Сході. Халхінгол, так? Добре. З іншого боку, з усюди надходять звістки про бойові дії. На сході починаються бойові дії, вже пала Польща, уже бойові дії йдуть у різних куточках планети, і звісно, що це дуже насторожує радянських людей, і вони бачать підготовку до війни. З іншого боку, радянська пропаганда. Заколисує людей, вона каже: Та що ви що ви, все буде добре? У нас мир із Німеччиною, ми такі друзі, мир не буде порушений. Все буде дуже добре. Якщо, не дай Боже, війна почнеться, ми маємо таку міцну армію, яка на будь-який напад і удар зможе відповісти набагато більш міцним ударом, і ніхто на нас і не збирається нападати, бачачи всю нашу міць. Радянське суспільство було дезорієнтоване. Тому 22 червня 1941 року стало для радянського суспільства справді неочікуваним. Того дня випускники зустрічали світанок, і для них справді починалося нове життя страшне і трагічне. Того дня ми бачимо з вами. Гітлер підписує директива номер 21 він підписує до виконання в дію план Барбароса. План Барбароса це план блискавичної війни, так званий Бліцкриг. Він передбачав захопити Радянський Союз за 2-3 місяці, дійти до Волги, далі бомбовими ударами розгромити заводи на Уралі і наскільки можливо буде там те, що є за ним, і таким чином змусити Радянський Союз. Капітулювати бліцкриг завжди розраховується, спираючись на економічний потенціал держави. Стільки може тривати війна, щоб не було занадто великих збитків для економіки. Тобто, який запас створили, такий можемо використати. В чому перевага бліцкригу? Треба все зробити настільки швидко, щоб не дати можливість завершити мобілізацію противнику. Для цього мають бути Певні складові. Як це так швидко можна зробити? Як можна пройти таку величезну територію? А ми пам'ятаємо, що перші елементи цього Бліцкригу вже були відпрацьовані Німеччиною при виконанні плану Вайс, при нападі на Польщу. Отже, 22 червня 41-го року, рано вранці, прикордонники вже вели бої із наступаючими німецькими військами. Але ми повернемось з вами до бойових дій трошечки пізніше. А зараз я хочу, щоб ми розглянули з вами, що відбувалося. Відбувається мобілізація. Буквально з перші дні війни радянська влада оголосила про мобілізаційні заходи. Мобілізація це комплекс заходів, спрямованих на переведення державної інфраструктури та військових сил. У військовий стан, які ж заходи передбачає мобілізація, створення ополчення, призов до армії військовозобов'язаних, створення винищувальних батальйонів, навчання цивільного населення військовій справі. Дуже популярний плакат Тоїдзе батьківщина мати кличе і військова присяга, щоб кожен пам'ятав, що він зобов'язаний захищати батьківщину і навіть не думав. Яка була для нього ця батьківщина? Добра чи зла? Чи морила голодомором чи ні? Мільйони людей встали на захист Батьківщини. До армії було закликано в перші ж місяці війни більше, ніж 2,5 мільйони осіб. Більшість із них пішли тоді на фронт у армію пішли добровольцями. Творювалося ополчення із тих осіб, які не підлягали призову до армії. Жінки ми бачимо більше 50 тисяч чоловік пройшли курси медсестер і добровольцями пішли так само служити в армію. Ось у нас мобілізаційні заходи. Готуємось до війни. Ще один складовий, фактично, переведення країни у військовий стан це евакуація. Треба було вивести населені ресурси з території, яку може захопити ворог. Евакуація відбувається в надзвичайно складних умовах, в надзвичайно стислий період. Що в першу чергу вивозиться? Демонтуються заводи і фабрики, вивозиться племінна худоба, збирається швидко врожай з тих територій, які ще не встиг захопити ворог. Все це вивозиться. Вивозяться партійні. Кадри, вивозяться висококваліфіковані робітники та інженери. А що робити простому люду? Дбайте про себе самі. Фабрики заводи треба було демонтувати, вивезти і змонтувати знову, щоб якомога швидше запустити виробництво зброї. Більшість фабрик заводів Радянського Союзу були зосереджені в європейській частині. І втрата їх означала зупинку економіки. Відступаючи, радянська армія використовувала тактику випаленої землі, тобто знищення всього, що слугуватиме життєзабезпеченню військ противника і цивільного населення на території, яку може захопити ворог. За спогадами Леондія Форостівського, київського міського голови під час німецької окупації, він говорив, що перед течою з Києва більшовики знищували харчові припаси. В Дніпро кинули тисячі мішків з борошном, цукром, олію виливали прямо на вулиці. Були висаджені в повітря чотири мости, зруйновані електростанції, водогін, трамвай завмер, життя в Києві завмерло. На призволяще залишалися жителі Києва, так само, як і інших міст і сіл України. Палаючий Київ, це вересень 41-го року. В цей час уже німці увійшли в Київ. Проте радянські підрозділи потурбувалися про те, щоб закласти вибухівку у будівлі в центрі міста. Німці не встигли всю цю вибухівку винести, і буквально через кілька днів після їхньої окупації почали роздаватись вибухи там, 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 у всьому центрі Києва. І Київ буквально за кілька днів перетворився ось у таку жахливу, палаючу руїну. Особливо хочеться зазначити, яких злочинів завдав радянський уряд відступаючи, Зачасту абсолютно безглуздих. Перед нами Дніпрогес. Відступаючи, Червона армія підриває Дніпрогес. Наказ про підрив Дніпрогесу дав особисто Сталін. Сюди було завезено 20 тонн вибухівки, яку привезли літаками із Москви. Не було необхідності підривати Дніпрогес, або принаймні можна було попередити людей. Виконали цей наказ Борис Єпов та Олексій Петровський. Вони боялись, що вони не встигнуть виконати наказ. Їх не цікавило загинуть люди чи ні. Свідків цієї трагедії майже не залишилося через її масштаби. Коли підірвали Дніпрогес, величезна хвиля висотою близько 30 метрів вдарила на береги Дніпра нижче Дніпрогесу. Свідок Олексій Доценко писав. Події тієї ночі я запам'ятав на все життя. Тоді дні просто в червоним від крові людей та тварин крики були, спасайте, рятуйте, корови ревели, свині кричали, а люди по деревах лазили. А що він мокрий виліз? Довго він там просидить? А куди йому потім пливти? Навколо море. Тоді, за приблизними підрахунками, загинуло від 20 до 100 тисяч чоловік. Ще одним злочином, який чинила радянська влада, були розстріли Розстріли у пенітенціарних службах. Тобто у тюрмах. Зверніть, будь ласка, увагу на цей страшний документ. У тюрмах номер 1, 2 і 4 міста Львова розстріляно 2464. Звільнено 800, вивезено 201 чоловік. У Луцьку. 23 6-го відібрані засуджені за незначні проступки 30 чоловік, малолітні 40. Вони звільнені. Решта засуджених у кількості приблизно 2000 чоловік, розстріляні. І так далі. Це звіт е, НКВС. Всі, хто викликали, хоч якийсь сумнів у своїй лояльності до радянської влади, знищувались. І перед нами страшні світлини. Це у Львові тюрма Налонського. Там, у тільки у внутрішньому дворі, було заховано 700 осіб. І ви бачите, як родичі прийшли пізнавати і шукати своїх забитих. А ще сотні жертв були до цього вивезені, змуровані, знищені там же у Львові. Отже, ми з вами побачили, що відбувалося на ще неокупованих територіях, яких заходів вживала радянська влада. З початком війни, отже, це були ще раз нагадуємо: мобілізація, евакуація та е, використання тактики випаленої землі, тобто знищити все, що могло б згодитися окупантам, а також знищити і своїх власних людей, якщо вони викликали сумніви у лояльності. А також, не зважаючи ні на що, інколи підривати такі споруди, які несли за собою загибель. Тисяч людей. До речі, при підрив Дніпрогесу Дніпро Гесу німці практично не постраждали. Вони знаходились на високому правому березі і не поспішали переправлятися. Ну а тепер я хочу повернутися з вами до плану Барбароса і розглянути його особливості і віддалі оборонні бої і як це відбувалося. Отже, підписано план Барбароса, план нападу на Радянський Союз, Бліцкриг. Ми вже пам'ятаємо з вами це, що він передбачав. Створення трьох фронтів, три групи армій. Група армій Північ повинна була швидко рухатись на Ленінград, очолює групу армій Північ фон Лейб. Група армій Центр, її напрямок на Москву, очолює її Федір фон Бок. І група армій Південь, яка мала наступати на Київ, і разом із помічниками Німеччини і з її союзниками це Румунією і Угорщиною на Одесу. Таким чином маємо три групи армій. Чи готовий був Радянський Союз до наступу? Ми дивилися, що нарощується військовий потенціал, нові види озброєння. Чи готовий був? На жаль, був не готовий. Зверніть, будь ласка, увагу. Наказ народного комісара оборони від 22 червня 41-го року про те, що скрито зайняти позиції для оборони. Цей наказ надійшов у військові частини. В Київський військовий округ лише за годину до нападу німців, тому він не спрацював. Як потім згадували німецькі офіцери, уже німецькі солдати наступають, а радянські командири запитують у командування, намагаються запитати, що їм робити. Саме ось така неготовність, хоча готувались, готувались а виявились не готові, і дала змогу Гітлеру. Досить чітко на першому етапі втілити свій план Барбароса. Отже, що він передбачав? Дуже швидке просування у глиб країни за рахунок чого? Перше не зупинятися перед укріпленими районами радянськими, обходити їх, створюючи котли, а далі знищувати оточені радянські підрозділи. Друга складова, яка дуже велику роль відводила Люфтвафи німецькій авіації. Маючи хорошу розвідку, німці були добре знайомі з тим, де розташовуються танкодроми та аеродроми. Тому вже в перші години війни Радянський Союз втратив переважну більшість своїх літаків, які були розташовані неподалік від кордону. Німецька авіація розбомбила залізничні вузли, було перервано засоби зв'язку, а так само було знищено склади м -м пальних. Та мастильних матеріалів. І це зробило армію м, ніби паралізованою. Тим паче, що армія дуже сильно була централізована і вони всі чекали вказівок головнокомандуючого. Отже, німці досить швидко просуваються. Червона армія веде кровопролитні оборонні бої в той час, даючи можливість провести мобілізацію, евакуацію. Ось уже знайомі нам командуючі групами армії. З боку Радянського Союзу німцям протистояло на території України Південно-Західний фронт Михайло Кирпоніс його очолював та Південний фронт Іван Тюліннів. Зверніть, будь ласка, увагу: сили сторін на початок війни, на червень 41-го року. За кількістю людей не набагато переважає Німеччина. А ось тут у нас якраз видно співвідношення, гармати міномети. Перевага на боці Червоної армії, танки явна перевага на боці Червоної армії, літаки теж перевага на боці Червоної армії, які можуть бути проблеми. Але завдяки тому, що в перші години війни вже були знищені переважно літаки, і Червона армія залишилася не прикрита з повітря, і вона зазнавала нищівних бомбових ударів. За рахунок того, що було втрачено в перші ж війни більшість танків. Саме тому це одні із причин відступу. Давайте подивимося: в перші ж дні війни починається найбільша танкова битва Другої світової війни. Про цю танкову битву написано дуже багато, але єдиної точки зору на неї немає. Аж до того, що абсолютно різні дані стосовно того, яка кількість танків брала в ній участь. В одних джерелах ми знаходимо 2,5 тисячі танків з обох сторін. Інших джерелах ми знаходимо, що більше ніж 4 тисячі тільки з радянського боку. А це була битва на лінії Луцьк, Рівно, Дубно, Броди. Ось ми бачимо цей виступ, який зробили німці. Там ще одна особливість командував цією битвою Георгій Жуков, і він не хотів чути слова оборона. За слово оборона він грозився розстрілювати. У цій битві за певними джерелами брали участь 4201 танків з німецького боку 728 танків. Серед радянських танків більше тисячі танків було Т-34. Були також і важкі танки. Були танки Клемент Ворошилов, КВ. так звані. Ці танки мали таку броню, яка не пробивалася німецькими снарядами. А тепер зверніть, будь ласка, увагу на втрати. Радянські корпуси втратили 3464 танки, а німецькі втрати 260 бойових машин, які потім були практично всі відремонтовані. Чому такі величезні втрати, чому програлись такою перевагою танків через тактику ведення бою? Коли Жуков наказав дрібнити і малими групами наступати, наступати, наступати через таку тактику, а не через невміння танкістів, були такі величезні втрати. І від того, що не мали прикриття із повітря. Ця танкова битва, на превеликий жаль, була програна Червоною армією. Хоча на тиждень Червона армія тут затримала просування німців. Хочу звернути вашу увагу на цю карту схему. Радянський Союз готувався колись. Давно і ще до війни з Польщею, потім ще до війни з кимось, і побудував на своєму західному кордоні. Так звану лінію Сталіна, лінія укріплень. Ось вона показана червоним кольором. А ось видно пунктиром колишній кордон. Але в 39-му році, коли кордон змістився далеко на захід, і тепер він пролягав там, де у нас показана чорна лінія, то лінія Сталіна була демонтована за непотрібністю. Почали споруджувати лінію Молотова, яка була ближче до західного кордону, але спорудити її. Ще і не встигли, але зате встигли перенести сюди набагато ближче до кордону аеродроми і танкодроми. І вони в перші ж години війни тут були знищені. Таке розташування аеродромів та танкодромів можна м, зрозуміти, як або радянський Союз готувався вести наступальну війну, і тоді це справді зручно, або просто якесь безглуздя і м, підрив обороноздатності держави. Отже, коли німці наступають, то в перші години буквально війни були аеродроми танкодроми знищені. І ось цю територію вони можуть пройти достатньо швидко. Але чи зупинить їх колишня лінія Сталіна? Навряд, бо вона демонтована. Одним із таких фрагментів лінії Сталіна був Київський укріпрайон. І зараз ми з вами про нього і поговоримо. Перед нами схема Київського укріпрайону. Він будувався в 20-30-х роках, потім його будівництво було заморожено, потім знову відновлено, а потім і зовсім спробували демонтувати. Спочатку Київський укріпрайон нараховував близько 220 дотів та приблизно стільки ж і дзотів. Це довготривалі оборонні точки. Зверніть, будь ласка, увагу, перед нами один із таких дотів, по-моєму, це 402 в районі Білогородки. На початку війни з нападом Німеччини почалися негайні роботи по відновленню цієї укріпленої лінії. Ви бачите, як переважно жінки там і небагато чоловіків риють окопи і відновлюють таку лінію оборони. 7 липня було дано наказ про оборону Києва. А вже 11 липня ось цей дот зустрів Передові німецькі частини, які підходили до Києва, німці не очікували зустріти тут опір. Як говорили очевидці, вони йшли колонами із розкритими знаменами, і раптом вони наразилися на вогонь, на кулеметний вогонь. Оборона Києва тривала більше, ніж 70 днів. Німці не змогли подолати київський окріп район, незважаючи на те, що участь у боях. Брали тільки близько 70 дотів та дзотів. Хочу звернути вашу увагу на ці фото. Це йдуть ополченці. Ополченці озброєні гвинтівками Росмарк 3. Це 41-рік. А гвинтівки Марк 3 випускалися канадцями з 1906 року. Ними були озброєні підрозділи канадські експедиційний корпус під час Першої світової війни. Проте, незважаючи на досить непогану прицільність, вони проявили себе абсолютно непридатними для військових дій, для, для війни. Через певні неполадки, потім міг закінчитися розривом самої гвинтівки і так далі. Магазин був розрахований лише на 5 куль у них. Але подивіться. Ними були оснащені наші ополченці під час Другої світової війни. Отака якість зброї. А де ж та передова зброя, яка виготовлялася і е, готувалася до ведення війни? Київський укріп район затримав німців. Але ми пам'ятаємо з вами основні. Позиції плана Барбароса обходити укріплені позиції. І ми бачимо зелені стрілки. Німці обходять Київський укріп район і вони замикають кільце оточення в районі Лохвиці. Вони його замикають там 15 вересня, і в оточення потрапив. І командуючий Кирпоніс у оточенні Сталін наполягав на тому, щоб тримати Київ до кінця. 15 вересня вони замкнули кільце, і тільки 17 вересня Сталін дає розпорядження залишити військам Київ. В оточенні опинилися майже мільйонна армія без озброєння. Ситуація була така й доходила до абсурду, що ми бачили з вами, що полченці чим озброєні. А солдатам тоді інколи за спогадами очевидці видавали по два патрони. Як можна з таким озброєнням прориватися? І Керпоніс дає наказ, дає наказ прориватися малими групами, може комусь пощастить. Проте пощастило дуже мало кому. Майже 700 тисяч радянських бійців потрапили тут у полон. Такого не очікували навіть німці. Ось до чого призвела тактика не здаватися, не відступати і загрожування розстрілом боягузам. Київ опинився у окупації. Проте 70 днів. Тривала оборона Києва. І було зрозуміло, що вже тут план Барбароса було зірвано. Майже стільки ж, теж приблизно 70 днів, тривала оборона Одеси з 5 серпня по 16 жовтня 41-го року. Одеса перетворилася в руїни. Не було вже квітучих каштанів у Одесі, не було красивих бульварів, залишки оборонців Одеси. Тих, хто вистояв, але вони більше не могли обороняти вже Одесу, були переведені у Севастополь. І почалась 250-денна оборона Севастополя з 2 листопада 41-го року. Триває оборона Севастополя. В цей час німецькі війська підійшли до Москви. Всі сили були кинуті на оборону Москви. В цей час завдяки Ріхарду Зорге радянське керівництво дізнається, Японія не буде нападати на Радянський Союз. І знамениті Сибірські дивізії перекидаються під Москву. Свіжа сила. Люди, які були готові до війни, дають можливість відійти втомленим від безперервних боїв радянським частинам у тил і дещо перепочити, і зупинити німців під Москвою. Вдалося не тільки зупинити німців під Москвою, але й почати відкидати їх. Назад, ось ми бачимо, що вдалося відсунути лінію фронту від Москви і натхнений такою перемогою Йосип Сталін дає наказ про контрнаступ. Контрнаступ починається у нас Керченсько-Феодосійська наступальна операція, і, і ще вона починається в кінці 41-го року, і вже в 42-му році починається Барвінківсько-Ізюмська наступальна операція. Проте такий наступ був занадто передчасним. Сили були настільки ще нерівні, і ще Червона армія не могла так ефективно наступати. На жаль, і один і інший контрнаступ закінчується провалом. Внаслідок Керченсько-Феодосійської операції було втрачено більше ніж 200 тисяч чоловік. Барвінківсько-ізюмська операція знову в оточенні опинилася 6, 9, 57 армії, знову 220 тисяч втрат. Це відкриває німцям нові перспективи просування на схід. Проте ще тримається із усіх сил Севастополь. Мужні оборонці Севастополя, і ми бачимо їх на наших фотографіях. Знаменита картина Дейнеки, яка зображує оборону Севастополя. Зверніть, будь ласка, увагу. Радянські морські піхотинці і флотські протистоять чорній чумі німців. Далі відступати немає куди, там море. І я хочу... Зупинити вашу увагу на трагічних сторінках захисту Севастополя, які пов'язані із 35-ю береговою батареєю, що знаходиться на мисі Херсонес. 3 липня 42-го року контрадмірал Октябрьський дає телеграму, вставку, що Севастополь треба здати. І він просить прислати літаки, які б забрали командний склад. І хоч це було і не прийнято, проте літаки забрали командний склад. На чолі з адміралом Октябрським, а інші оборонці Севастополя залишились на поталу ворога. До 13 липня вони отримували 35-ту берегову батарею. Радист постійно набирав велику землю і просив допомоги. Але відповідь була одна: Земля нас не чує. Коли німці захопили мис то Курт Тіпльськірг, один із німецьких головнокомандуючих, заявив про те, що в полон потрапило більше ста тисяч чоловік. Дехто з них втік по дорозі. Кілька чоловік вижило після німецьких концтаборів. Всі інші загинули. Це дозволило німцям розвивати. Уже без такого могутнього опору в своєму тилу наступ далі. І на 22 липня 1942 року було німцями окуповано останній населений пункт України, місто Свердловськ Ворошиловградської, а нині Луганської області. Отже, німцям знадобилося не 3-4 місяці, а рік і місяць тільки для того, щоб захопити всю територію України. Перед ними відкривався шлях на Волгу і на Кавказ. Проте план Барбароса було зірвано. Радянський народ зазнав величезних втрат. Кілька мільйонів було втрачено. Більше мільйона потрапили у полон. Здавалося б, що вже можна Гітлеру говорити про перемогу. Але це був ще тільки початок. Евакуація, яка відбувалася, дозволила вивести величезну кількість заводів фабрик, які зараз налагоджували роботу, Продовжувалась мобілізація і продовжувалась війна. З липня 1942 року Україна опинилася вся під окупацією нацистів. Яким був новий порядок? Як жилося українцям під німецькою окупацією, ми дізнаємося з вами на наступному уроці. А на сьогодні наш урок закінчено. На все добре. До нових зустрічей!